У поліцейського, який у суботу прострелив голову іншого чоловіка, забрали жетон та посвідчення. Зараз триває слідство. Як виявилося, постраждалий також працює у поліції. Наразі він перебуває у лікарні з тяжкою травмою голови у комі. У позаслужбовий час патрульний і його кум дільничий випивали алкогольні напої. Сталася суперечка. Патрульний дістав травматичну зброю та вистрелив у друга. Відкрито кримінальне провадження.